Дві замість однієї. З 2020 року українці платитимуть за блакитне паливо за двома квитанціями. Окремо за спожитий газ і за послугу із його доставки. У кінці 2019 року Національна комісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг затвердила постанову, згідно з якою в рахунках за газ не буде нарахувань за розподіл газу. Одна за газ як товар, яка оплачується на рахунок постачальника, в даному випадку на території Закарпатської області гарантованим постачальником є АТ «Закарпатгаззбут». Інша квитанція – це оплата послуг з розподілу природного газу, яка оплачується на рахунок АТ «Закарпатгаз». Прошу всіх споживачів звернути на це увагу і при оплаті, щоб не було помилок і зарахування коштів не на ті рахунки. Щомісячний платіж за доставку газу буде однаковим та незмінним, навіть взимку, коли споживання значно зростає, адже не залежить від ринкових коливань. Для оператора АТ «Закарпатгаз» Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановила тариф за доставку кубометру газу з 1 січня 2020 року на рівні гривні 25 копійок з ПДВ. Базисом для розрахунку даної ціни є так звана річна замовлена потужність, яка вираховується на основі фактично спожитого природного газу кожним дворогосподарством в період з 1 жовтня 2018 року до 30 вересня 2019 року. Цей період зветься газовим роком. Обсяг спожитий за цей період кожним, конкретним споживачем множиться на тариф з розподілу та ділиться на 12 місяців. Ви отримуєте місячний платіж. Щомісячний платіж, який... Ціна ж самого газу може змінюватися щомісяця або щоквартально. Таке виокремлення тарифів дасть можливість споживачу зрозуміти, за що саме платить. Даний тариф включає всі витрати АТ «Закарпатгаз» на надання послуги з розподілу. Що ж це таке? Щоб це поточні та аварійні ремонти газопроводів, це діяльність аварійно-диспетчерської служби, коли виїжджає до кожного споживача аварійна диспетчерська служба, бригада локалізує якусь аварійну ситуацію чи виток фактичного обліку природного газу. Тобто, коли до вас приходить контролер і знімає показники лічильника, обслуговування споживачів у центрах обслуговування клієнтів. Повірка лічильників у лабораторіях для населення, вона є безкоштовною і вона закладена в нашому тарифі. Споживачам, які щойно підключилися до мережі або за певними причинами були відключені, нарахують обсяги газу до оплати згідно вимог Кодексу газорозділених систем. Усі дані вже можна побачити в особистому кабінеті. Книжки залишаються для оплати спожитого природного газу на користь постачальника. Тобто книжка буде зручною для споживача, якщо він звик нею користуватися, для фіксації фактичних показників лічильника. Що стосується послуги з розподілу природного газу, в принципі, немає необхідності вести таку книжку, оскільки цей платіж, він сталий, обсяг для оплати, він сталий. Якщо зручно і хотілося б споживачу мати книжку і розраховуватися книжкою, ми, звісно, забезпечимо споживачам цими книжками. Нагадаємо, за грудень 2019 року востаннє прийдуть квитанції без розділення, де показані 4 складові вартості газу. Так, для закарпатців це 6 гривень 30 копійок за кубічний метр. З них 5 гривень 13 копійок йде на рахунок Нафтогазу за оптовий продаж постачальникам видобутого в Україні або імпортованого газу. 13 копійок отримає ТОВ «Закарпатгаззбут» як роздрібний постачальник газу зі спеціальними обов'язками. 19 копійок йдуть до АТ «Укртрансгаз» за транспортування газу магістральними газопроводами, а 85 копійок отримує АТ «Закарпатгаз» за послуги розподілу.